Це село Мальованка Шепетівського району. Тут нараховується 30 будинків, у яких живе 50 людей. При в'їзді до нього немає знаку з назвою. Переселенка зі Сходу Людмила Бойко живе у Мальованці разом із чоловіком 6 років. Про життя у селі розповідає. Маршрутки не ходять, дороги розбиті, магазина, аптеки немає. Хліб на городі не росте, колбаса теж не росте, її іноді хочеться. Собачки теж їда не росте. Ну, так і живемо. 46 років живе у селі Мальованка пенсіонер Володимир Свірський. Розказує свій шлях до міста. Каже, їздить до райцентру раз на тиждень, аби придбати необхідні речі та продукти. Нас тут напряму до електрички 3 кілометри. Їздимо велосипедами, там ставимо велосипеди, їдемо на Шепетівку, скуповлюється. Натуральне хазяйство, ми живемо з цього, цим питаємося. У мене 4 кози, огород, там цукор, олію, то ми підкупляємо. Якщо не в місті, то в сусідньому селі. В'ячеслав Дацюк каже, за продуктами та в аптеку їздить до сусіднього села Поляни за 5 кілометрів велосипедом. Додає, не працює, веде власне господарство. Цим і заробляє на життя. Живемо з черніки, з клюкви, грибів, калгану. Тобто вирощуєте, продаєте таким чином? Так. Да. Лікарські трави. У нас заготівельники тут зимою приймають ветки березові, теж можна підробити. З власного господарства живе й Неля Степанівна. З продажем продуктів часом виручають сусіди, каже ще одна жителька Валентина Володимирівна. Кожен щось тримає в собі. Я курей, кролики. Два собаки, качки. Дві корови на село. Ну, конівкою там ще є пару коней. Ну, молоко, да. Не можна небе молока взяти. От домашнього молока ж хочеться, чи домашнє яйце хочеться. Ну, підеш до сусідки. Вона, звісно, продасть тобі ці десяток яєць там чи ще щось. А молока ж то хочеться так само. Жителька села Мальованка Валентина Володимирівна додає, 10 років тому у селі був і магазин, і медпункт. Наразі залишився лише будинок культури, який також планують закрити. Колись був магазин. Магазин викупили, потім медпункт закрили. Немає ні медпункту. Ну, взагалі нічого немає. Ще хочуть клуба закрити. Ну, це взагалі я не знаю. Це кожне мероприятие, тут бо ж нема де. Тут більш нема де. От приїжджають, наприклад, з сусіднього села, там, наприклад, з Полян, чи там от тут є скільки, Судилкова приїжджали, концерт нам дають часом. Пенсіонерам ми собі приходимо сюди, навіть дітки нам і танцювали цей раз дуже гарно, і співали дуже гарно. От таке, хоч що, якесь то буває, ну це буває раз в рік. Ну, хай хоч раз. Хоч раз в рік. Чи планують у селі відновити роботу магазину та аптечного пункту, знімальна група «Суспільно» хотіла запитати у Судилівській ОТГ, до якого відноситься село Мальованка. Проте поспілкуватися із головою сільської ради Тетяною Котик не вдалося. Секретарка не на камеру сказала, начальниця у відпустці. Самі ж працівники у коментарях відмовили. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.